Як давно ви були в бібліотеці? Працівники читалень скаржаться, інтернет забирає левову частку відвідувачів. Здебільшого до бібліотеки ходять школярі й пенсіонери. Фонди не оновлюються, книжки майже не надходять. Як виживають сільські бібліотеки, дізнавалася Ксенія Середа. Такий вигляд має сільська бібліотека в Тарасівці Київської області. За місяць її відвідують 700 читачів з 8 тисяч селян. Детектив, фентезі та історична драма – улюблені жанри Анатолія Бобка. У сільській бібліотеці він частий гість. Переконаний, читальня – це місце для саморозвитку та спілкування з однодумцями. Живе спілкування з бібліотекарем, поділитися може, висказати своє мнення, услышати щось нове. І взагалі, це живеш, як будто... З книгами, як з людьми. Навіть чуть легше. Не легше, а інтересніше. Сьогодні ж книжки в електронному варіанті забирають левову частку читачів. Одна з причин, каже бібліотекарка Наталя Богданова, що фонд не оновлюється. Зараз дуже погане постачання сучасних книжок. Багато читачів приходять, читають і залишають нас, тому що нічого нового не знаходять. Сільська бібліотекарка розповідає, що торік отримали приблизно 150 книжок, цього року всього 10. Щоб не втрачати відвідувачів, працівники читалень приносять літературу з дому і приймають книжки в дарунок від читачів. Ця серія світової літератури, яку нам подарувала наша прекрасна читачка. Крім цього, нам приносять дуже багато людей книжок. В зв'язку з тим, що вони роблять сучасні ремонти, їм нема куди їх діти і викинути жалко, і всі книги сюди. Отаким чином поповнюється наш фонд. Молодь приходить або взяти книжки зі шкільної програми, або погортати нові журнали. Школярі зізнаються, часом не можуть знайти бажаного. Приходжу як коли, інколи два рази на тиждень, інколи три, але просто буває таке, коли не цікаво сюди приходити, бо вже чогось нового нема, хочеться чогось різноманітного. Звичайно, не вистачає більш молодіжної літератури, тому що дитячі я читати не буду, а доросле, можливо, для мого розуму ще не зрозуміле. Сьогодні в Україні близько 18 тисяч публічних бібліотек, з них понад 14 тисяч сільські. Ксенія Середа, Володимир Вістяка, новини на Першому.